перший професійний колектив, в якому я почала свою діяльність артиста оркестру, це був, власне, Наспів. В 2006 році я пішла на роботу в другу музичну школу. І, власне, в той самий час Валерію Віталійовичу Марченку, він був директором музичної школи, запропонували стати керівником оркестру «Наспів». І, власне, він тоді формував новий склад артистів оркестру і запросив мене. Було багато молодих, і теперішній керівник Сергій Мостобовів, він так само тоді вперше зі мною прийшов до оркестру, і ми почали, скажімо так, свою артистичну діяльність в Наспіві. Фактично був повністю новий склад. В тому то була і складність. Ми мали дуже багато репертуару. Це всі знані танці. Це танці, які вже подобається публіці, люблять рівняни. Це музика, під яку вже танцюють професійний колектив. І, власне, ми всі молоді прийшли на той величезний наробок, який треба було дуже швидко опрацювати і грати на рівні. Хто там з таких особистостей? Я не пам'ятаю, чи був хтось з старого складу взагалі. Напевно, що не було нікого. Повністю молодий склад. І ми були дуже амбітними. Нам хотілося це зробити краще, ніж було до того. Власне, Валерій Віталійович, він креативний музикант. Музикант своїм поглядом. Композитор. І ми починали робити ті танці так, як бачив Валерій Віталійович. І, власне, коли ми приходили працювати з танцюристами, воно було трошки інше. Нам приходилось по ходу все міняти, підлаштовуватися під них, тому що бачення одного музиканта іде, не буде відповідати тому, що робилося до нього. Ну, всі амбітні люди, треба було звикнути працювати з Віктором Марощуком. Оце, власне, саме цікаве було робота з Віктором Марощуком, тому що коли ми прийшли в колектив, зігруватись та станцьовуватися з танцюристами, оці емоційні вибухи керівника танцюристів, оці якісь такі вимоги темпів, знайомство з тобою під час, що ти граєш, до тебе підходять і тобі накрикують щось, і ти такий розгублений, сидиш в тому новому колективі, думаєш, боже, невже воно скрізь так працювати, як в такому колективі, як Наспів. Ну, але я хочу сказати, що от для Наспіву був дуже цікавий цей момент, коли ним керував Марченко. Тому що, напевно, що це перший керівник, який сказав, що крім того, що ви є музикантом, оркестром для Полісянки і маєте мати якийсь певний наробок таких народних композицій, коли там Полісянка придівається, ми виходимо на перші плани, ми граємо якісь композиції. Ви маєте бути самодостатнім колективом, який має вміти грати будь-яку музику, будь-якого стилю. Незалежно, що ви народний колектив, ви маєте вміти грати і сучасну музику, і джаз, і бути готовими до експериментів. Ну, трошки ми поїздили, були і в Польщі на фестивалях. Напевно, що саме яскравою була поїздка в Італію. Італія – це було турне нон-стопом протягом 2 тижнів, коли ми практично ночами доїжджали, грали після їхніх сієст. Цікаво було в поїздках знайомитися з іншими музикантами, з іншими традиціями, з іншими культурами. Завдяки поїздкам у нас багато друзів. Ти можеш багато що спробувати, багато побачити, багато поекспериментувати з різними стилями, жанрами, спробувати національного колориту, то це все завдяки поїздкам. Якщо ми говоримо про танці, то я дуже люблю перепілочку. Це музику написав і аранжував цей танець Забута. І вона настільки чуттєва, ця музика, і сам танець чуттєвий, прекрасний. Напевно, що це просто один з шедеврів Полісянки. І всі, хто його грають, виконують цей твір, просто переймаються якоюсь такою ніжністю і
ніжністю, якимсь теплом і світлом, ну от не можна передати словами ті відчуття, коли ти граєш цю композицію. От перепілонька, вона завжди була, є і буде. Я знаю, що дуже люблять танцюристи її виконувати. І, в принципі, у нас в оркестрі так само, коли граємо перепілоньку, це просто це якісь особливі відчуття усього оркестру і моя улюблена композиція. А весь колектив – це музиканти, які просто там збираються для того, щоб бути разом, всім разом і творити разом. Де кожен музикант – це особистість. Я хочу побажати колективу, щоб далі ми могли тільки розвиватися, щоб далі у нас було чим побільше гастролі, нового репертуару, цікавих ідей, можливості реалізувати себе на сценах і можливості справді дарувати рівнянам музику, якою живемо ми. Тому що кожний учасник колективу, він там він живе, він не просто виконує свою роботу, він живе і хоче творити задля публіки. Я бажаю вдячної публіки, я бажаю публіки, яка буде з нетерпінням чекати наступних зустрічей. Я бажаю своєму улюбленому колективу і керівнику натхнення і натхнення для нових експериментів і натхнення для творчості нашої наспівської, характерної для нас.